Несподіваний сніг у Ватикані змусив місцевих священників відволіктися від справи влаштувати сніжну битву. Вийшовши на площу перед собором Святого Петра, вони кидали один в одного сніжками, після чого зробили спільне фото на згадку. Такий сніг у Римі востаннє випадав 6 років тому. Буря з градом накрила американське місто Сакраменто, що в Каліфорнії. Градинки були завбільшки з горох. Їх було стільки, що білим місті вкрило поля, дороги і дахи будинків. Температура впала до -5 градусів. Серйозних руйнувань град не завдав.